правда, да, сейчас. Ну, Максим, немає. Це білі гриби, а там каже, решетняки білі, і маремухи. Маремушки і решетнячки. Маремухи в відрах і решетнячки, а то білі. Маремушки осо, а то решетнячки. Ну все, папа вже заповзає. Папа вже заповзає. Фотографувати грибочки. Ні, то ти їх все так. Хто? Вайтюк.